министра здравоохранения, гражданка США, уничтожила бактериологическую санитарно-эпидемиологическую службу. Уничтожила. А на базе санэпидслужбы организовала работу американских военных бактериологических лабораторий. Неправда. Санепідемслужбу вирішили зробити частиною іншої служби ще до Супрун у 2014 році. У 2017-му службу ліквідували, розподіливши її функції між Міністерством охорони здоров'я, Держпраці та Держпродспоживслужбою. США ж має з Україною проєкти з протидії біологічній небезпеці ще з 2005 року. І саме вони, до речі, фінансували деякі лабораторії колишньої санепідемслужби. Чому ми, якщо обіцяли 20 мільярдів, так до 20-го року знову видобуваємо 11-12? Неправда. З 2016 року Україна постійно видобуває понад 20 мільярдів кубічних метрів газу. Криза почалася економічно до коронавірусу, при всіх їх заклинаннях, що во всьому виноват коронавірус, це неправда. Минулого року почало падати промислове виробництво задовго до коронавірусу, прямо з літа, як вони взяли бразди правління. В січні місяці вже впало ВВП, це до того, як був введений карантин. Маніпуляція. Падіння промисловості і ВВП пов'язане зі зниженням попиту на енергоресурси через теплу зиму, падінням цін на сталь на світових ринках та зниження попиту на транзит газу до Європи. Уряд чи парламент не могли вплинути на ці чинники.